З нового навчального року набирає чинності розпорядження Міністерства освіти і науки про обов'язкове вивчення в школі другої іноземної мови. Згідно з новими правилами, з 5 класу вводиться обов'язкове вивчення другої іноземної мови. Нею може бути будь-яка іноземна мова – російська чи інша – національних меншин. Мікрофон на вулиці запитує вашу думку. Чи варто в школі вивчати російську мову? На мою думку, ні. Ну, якщо порівнювати з англійською і французькою, які є такими провідними мовами світу, то так. А російську я б не вибрала. Я вважаю, що кожний мама, батько мають подумати, вибрати. І я вважаю, що є і німецька, і англійська мова, і це дуже добре. Моя дитина, внучка, буде вивчати англійську і німецьку мову. Варто вивчати всі мови і знати всі мови. І куди їдеш, розмовляти тією мовою, якою розмовляє країна. Англійська, російська. Ось так. Що я вам можу сказати, якщо я викладач російської мови зарубіжної літератури? Взагалі в атестаті у дитини повинні бути три мови. Одна рідна мова і дві іноземних мови. Які будуть вибирати мови батьки, які діти – це їх право. Але якщо зараз у нас кордони відкриті і діти всюди їздять, то я рахую, що не завадить їм і російська мова. Мої діти знають в совершенстві українську, російську і англійську знають. Якщо одну з інших іноземних, так, частково, хай би орієнтувалися, хай би вчили краще якусь з європейських. Французьку, англійську, там, німецьку, польську. Дуже багато студентів за кордоном вчаться. Ні, ну не російську. А я знаю, напевно, англійську і польську я би вибрав. Я думаю, що російську як іноземну не варто обирати. Просто додатково вивчати, так. Ну, як іноземною російською для України важко назвати. Обов'язково англійську і, можливо, якусь або французьку, або італійську, німецьку, щось з цього. Мені здається, це на сумлінні кожних людей, особисто вони підходять до цього питання. Але оскільки в інших навчальних закладах, вищих навчальних закладах у нас література в основному більше на російській мові, так? Ну, звичайно, то можна вивчати російську мову, але не забувати про українську мову. Ну, я би особисто порекомендував, напевно, це німецьку і російську мову. Одне з двох. Я не знаю. Російська мова – це співросійська мова. Англійська і німецька. Англійської більше треба, ніж російської. Того, що російську діти, ну, і так знають. Спілкуються більше в нас російською, ніж де. По телевізору російська мова. А англійською, я рахую, що більше треба іноземної. Моє німецьку і англійську вчить. Звичайно. Чим більше мов ми знаємо, тим більше ми людьми стаємо. Вона близько до української, всі її знають. Обоє. Ну, можна англійською, можна і російською. А ще добре українську, добре не знати. Ще російську для чого є? Іноземну, англійську. Німецька або французька? Німецька, французька краще, гарніше. Я думаю, що добре. Найби діти всі мови знали, і російську, і українську. Я вчила російську, нічого страшного. Я вважаю, чим більше мов дитина знає, тим краще. Це краще для її розвитку. Російську і англійську? Ні. Тому що я рахую, що більше треба дати можливість вивчати або французьку мову, або польську мову, ніж російську. А чим більше мов, то тим краще. Якщо будуть знати російську мову, також нічого поганого в цьому нема. Англійська, як і буде і російська, також нічого поганого. Тут теж знову таки я не бачу. Я гадаю, варто. Я була, ну, як то би мовити, здивована такою суттю. Обговорювали це питання з чоловіком. Це виявляється вперед-назад, тому що я особисто вивчала російську мову у школі у свій час. Ви, молодша генерація, вже не застали такого явища. Ну, я думаю, що серед переліку мов повинна бути і польська мова, тому що в нас багато є людей, які мають коріння польське, і німецька мова обов'язково, яка є на даний момент. Я думаю, що вивчення англійської, бодай німецькою чи навіть польською замість російської було б доречніше. Дитина моя то вже обрала, вона на гарному рівні володіє англійською, німецькою, французькою. Внукам я би бажала, звичайно, теж
першу чергу українську мову досконало знати, англійську мову обов'язково, тому що це мова, якою розмовляє цілий світ. А потім, ну, принаймні, німецька, польська, французька. Російська мова, я думаю, вона дуже споріднена з українською. Самотужки за допомогою телебачення, на жаль, нашого українського можна самому вивчити. Що, для загального пізнання варто, думаю. Англійську, німецьку, ну я вчив так, хай вони вчать. Ну, я взагалі вважаю, що російська мова для загального розвитку потрібна без питань. Я тут у вас гість, я живу в Америці. У нас говорять на всіх мовах. І в Америці є дві мови – англійська і іспанська. І ти деколи заходиш в такі райони, де по-англійському тобі навіть слова ніхто не скаже. Я питаюсь поліцейського, як мені проїхати по-англійськи, а він мені говорить по-іспанськи. І це не дивно. І вивчають в школах всі мови, хто які хоче. І китайську, і французьку, і російська є. І в університетах є російські факультети. І нічого страшного, тільки дивує одно, чого на Україні роблять трагедію з російської мови. Деколи там слухаю телебачення, і мене це дивує. Я, наприклад, теж закінчила російську школу. У мене мама була росіянка, тато українець. Я говорила однією мовою, другою. І я рахую, чим більше людина знає мов, тим прекрасніше. Якби не російська мова, в Америці ми б не могли би спілкуватися ні з молдаванами, ні з естонцями, ні з білорусами, ні з грузинами. Нас єднає російська мова за кордоном. Вона в школах хай буде як факультатив, хай буде як друга іноземна. Ну, вона по бажанню батьків, нехай так, буде. Це але так, якщо людина не хоче, значить, Боже борони, примусово її до цього заставляти не можна. Управління освіти зібрало інформацію про те, яку саме мову вивчатимуть як другу іноземну п'ятикласники кожної школи. Згідно з цими даними, 52% шкіл вибрали німецьку мову, 23 – російську, 14 – французьку, 8 – англійську, 2 – польську і 1% – іспанську мову. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Зустрінемось наступного разу.